Дорогі краяни! щиро вітаю вас з великим святом світлого Христового Воскресіння! Святом надії, віри і перемоги добра! Щороку у цей день ми урочисто збирались до храму, святили Пасхи та ходили в гості до рідних. Цьогоріч ми відзначаємо Великдень дома. Але він не менш особливий. Я щиро вірю, що цей нелегкий період, який пережила Україна за останні тижні, зробив нас сильнішими. Навчив терпіння, витримки, любові і самопожертви. Христове Воскресіння дає нам сили боротися і перемагати навіть в найважчих життєвих обставинах головне, віра і молитва. У нас обов'язково все буде добре. Бо маємо міцне коріння і виховані в звичаях цінувати те, що надбали. Я дякую вам за вашу відповідальність, Зичу вашим родинам достатку. Міцного здоров'я та злагоди. Щиро дякую воїнам, які тримають над нами мирне небо, за вас, наша молитва. Хай помисли повняться добром, а серце любов'ю. Христос Воскрес!